Всім привіт, автопригон вітає вас. Ось віддаємо чоловікові BMW X5 3.0 дизель. Машинка 2005 року випуску. Дуже гарний стан, на повній комплектації. Дуже довго шукали машинку, людина 2 місяці очікувала, але знайшли гарний варіант. Ось Богдан приїхав з Дніпропетровська. Скажіть, будь ласка, свої враження. Всім привіт. Замовляв машинку в групі «Автопригон». Як вже розказав, довго чекали, довго шукали. Тяжкий процес, але хлопці справились на ура. Дуже вам дякую. Рекомендую. Я скидував задаток 1000 євро. Все чітко, не бойтесь, заказуйте. Машина супер. Замовляйте собі тачки і будете їздити довольні. Дякуємо, хай служить. Дякуємо, замовляйте.